ДТП забрало життя військового Юрія Нецького. Чоловік, двоє водіїв та ще 11 пасажирів автобуса «Рівне Хмельницький» загинули внаслідок зіткнення. Автоцистерна виїхала на зустрічну смугу. 9 громадян були жителями Хмельниччини. Нині рідні, побратими та просто небайдужі до людського горя провели останню путь мужнього військового. Такі люди, як Юра, дуже тяжко це усвідомлювати, що уходять на той світ. Мало би багато що для країни зробити. І представте, тільки в нього дитинка народилася, доця, це друга доця. І треба було б її виховувати, країну відбудовувати після цього всього. Але, на жаль, ми втратили його. І для нас це дуже велика втрата. Юрій воював ще з 2014 року. Тричі протистояв ворогу на лінії фронту. Має учасника бойових дій. Почувши про повномасштабне вторгнення, добровільно мобілізувався до війська знову. У чоловіка залишилась дружина, а без батька двоє неповнолітніх дітей, син та нещодавно народжена донька. Попереду було ще стільки планів, але не судилося. Він стояв на розширення квартири, учасник АТО, можна сказати, пройшов війну, йому мали дати квартиру, кошти виділяли. І він це, по люба радість, він до мене підходив і розказував мені. Ну і, звичайно, ця така ситуація, що він поїхав туди, це не від нас залежить. Нам зверху дали команду, що треба було підвищити свої бойові навички, бо ви знаєте, що хоч в нас тилова частина, але нас всіх забирають зараз туди, відряджають. Юрій народився у багатодітній родині, має 8 братів та сестер. Ще 3 із них несуть службу в лавах ЗСУ. Юрія згадують як люблячого хлопця, який завжди готовий прийти на допомогу. Він в мамі там трохи станію хазіювали. До нього ніяких питань взагалі. Я там був зайвий, так скажу. Не то, що я там не помагав, чи що, але я там був зайвий. Як Юра є, він все зробить. Такий був Юрчик. Юрію назавжди залишиться 34 роки. Свій спокій він знайшов на кладовищі рідного села Шарівка, що у Хмельницькому районі. Олександра Толстюк, Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».